вся земля хвалу поет. Лишь тебе наш чудный Бог, и во всей вселенной нет, кто б с тобой сравниться смог. Ты превосходнее всего. Вместе с небесами прославь своего Спасителя. Все творение поет тебе, Господь. Тебе хвалу, Господь. Благословен наш Бог, Творец всего. Слава тебе, Иисус. Небеса тебе. Благословен Спаситель, благословен наш Бог, Творец всего. Слава Тебе! Через и через своєму Господу вітай славу і честь. Благословений Бог наш і благословенне Його ім'я. Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, брати і сестри, дорогі друзі! Ми дякуємо Богу нашому, який так сильно благословив нас. Я знаю, коли запитаю, чи всі ви поїли, ви скажете, і все їли, і наситились. Амінь! Бог дав нам чудовий обід. Бог благословив нас чудовою погодою, коли скрізь йшли дощі. Святкували і в Києві, і там.
але милість Божа була над нами. Амінь. Він дав нам хліб і до хліба, єлі і наситіліся. Давайте ми прославимо Господа, подякуємо. Бо істину Бог добрий є. А їло і наситилось близько 4,5 тисяч людей. Алілуя! Спасибо Господу. Спасибо Господу. Хочу тільки нагадати, що якщо вам потрібен переклад на російську чи на англійську мови, будь ласка, ви можете підійти за допомогою до звукооператорів. І так у нас наше служіння, да, де знаходиться, да, пульт, будь ласка, можете туди підійти, що вам потрібен переклад. І так ми продовжуємо наше служіння, ми продовжуємо наше свято, ми продовжуємо радуватись перед Господом нашим. Бог сильно благословляє свій народ. Амінь. Амінь. Я хочу прочитати Слово Господнє, і ми помолимося. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучість та надію. Ви знаєте, я читаю, і я бачу, що Бог, Він говорить, я думаю про тебе. Бог думає про нас, браті і сестри. Він думає про наше майбутнє. Він говорить, я маю думки, бо я знаю ті думки, які в мене є. У Бога є думки про кожного з нас, про тебе і про мене. Він говорить, в мене є думки про твоє життя, в мене є думки про твоє майбутнє, бо я хочу, щоб в тебе завжди була надія, щоб в тебе було благословіння. І далі говорить, і ви кликатиме до мене. І підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. Послухай, Бог думає, і Бог прислуховується до нас. Я хочу, щоб ми сьогодні, так як написано, ви підете і покличете до мене. Давайте ми попросимо у Господа благословіння на це особливе служіння, коли Господь буде говорити до нас. Коли, знаючи наші серця, знаючи наші думки, в Нього є свої думки стосовно нашого життя, нашого майбутнього. І Він буде відкривати нам. І Він буде вчити нас. Бо Він говорить, я піклуюсь про тебе. Я думаю про тебе. Бо я знаю, що твоє майбутнє в мені. Давайте звернемося до Нього і покличемо в Його ім'я. Милостивий Бог, Ти, який думаєш про нас. Господи, хто ми? Люди. Люди, яких Ти полюбив. Яких Ти прийняв, яких Ти назвав своїми дітьми. Сьогодні ми зібралися. Зібралися перед лицем Твоїм. І прийшли помолитися Тобі. Кликати до Тебе. І Ти сказав, що Ти будеш прислуховуватися. Тому що Ти маєш думки про нас. Тому що Ти маєш майбутнє для нас. Дякуємо Тобі, що це сховано в Твоєму серці. Алілуя. Говори сьогодні до нас. Ми хочемо прислуховуватись до Тебе. Ми хочемо, Господь, щоб Ти відкривав майбутнє. Ти давав надію. Ми хочемо сьогодні, так як і Ти, думати про Тебе. Благослови нас. І хай сьогодні наша душа кличе до Тебе, хай наші думки будуть про Тебе, хай наші уста славлять Тебе. Будь возвеличений і прославлений будь, Господь, чиє ім'я ми зібрались. Амінь. Воздаємо славу. Він достойний. Алілуя. Алілуя, Господь, ми славимо Тебя, превозносимо, ще більше аплодисментів для Господа. Богу, который был и грядет, Богу, который дает нам жизнь, воспоем в этот день. Богу, который был и грядет, Богу, который жизнь нам дает, Богу, который рядом с тобой, твой душа пой. Богу, который был и грядет, Богу, который жизнь нам дает, который рядом с тобой, твой душа, пой. Вся слава! Богу, который был и грядет, Богу,
потому что ты грядешь, ты дающий жизнь, тебе вся слава, Богу вся слава, который был и грядет, Богу, который жизнь нам дает, Богу, который рядом с тобой, пой, душа. Еще громче воздай аплодисменты, и мы будем петь. Я буду жить всегда в Твоей любви, Господь. Любовь Божья окружает нас, и потому мы будем радоваться, как дети, в Его присутствии. Давайте сейчас, как дети, простые, искренние, возрадуемся перед Ним. Хоп! Господь, мы славим Тебя. Мы знаем, что ничто и никто не отлучит нас от Твоей руки.
славить Господа. Буду славить Господа. В сердце Он моем всегда. Воспою Ему хвалу за счастливую. Благодарим Тебя, Господь. Буду славить Господа. В сердце Он моем всегда. Воспою Ему хвалу за счастливую. Скажи от всего сердца. Забрал.
страждати ти. Щоб мали радість ми себе віддав. Ти Отцем став. За нас ти зійшов на сегодня каждый день вокруг.
тебя я вижу, твое величие и любовь во всем. И нет заслуг моих для этой чести. Я только строчка в книге той, что пишет. Коснись и будь со мной, Бог великий. Бог великий и святой, пред тобой склонится все. Из века в век ты управляешь небом и землей, владыка мой. Коснись и будь со мной. С тобой иду по жизненной тропинке. Я восхищаюсь милостью твоей. И хоть я странник в этой жизни тленной, ты дорожишь мной. Хранишь во всем. Бог великий и святой.
віддаємо тобі всю славу і честь. І хай буде тобі слава і на небі, і на землі, так як на небі. А ім'я Твоє прославиться сьогодні в церкві Твоїй. І за все, Господь. За кожне слово, кожну пісню, за кожну молитву, за кожного, хто служить, за кожного, хто приїхав. Хай буде тобі слава і честь і хвала, Господь, сьогодні. В зібранні святих. Слава царю царів і Господу господствуючих. Давайте величезну славу піднімемо Богу нашому. Алілуя! Хор. Сідайте, брат, сестри, може біля вас хтось новий сів, познайомтеся, привітайтеся. Біля кого є місця, підніміть руку, щоб група порядку, група допомоги могла дати місце пройти. Тому сядемо щільніше трошки. Всі польта можна взяти на руки, фуфайки всі свої, от, валянки, все, що побрали в далеку дорогу, можна взяти на руки. От. І можна сісти. Щоб всі могли сісти. Можна сідати на балконах, на ступеньках. Тому біля кого є місце, піднімайте руку, і ми біля вас посадимо людей. Біля вас посадимо людей. І так можна, скажімо так, бочком. Сидіти бочком. Ось сюди ще можна чоловіка два. На святе місце можна ще чоловіка два, так. Да. Браття, помазання, хто хоче взяти, пожалуйста, от, посидіть, да. Тому, будь ласка, щільніше, на ступеньках сідаємо, на балконі на ступеньках. Можна, кстати, на проході сідати, якщо кому удобно і ви не соромитеся, то можна сідати на проході. Королін чистий, в принципі, можна сідати. От. Тому допомагайте. Де ще біля кого є місця? Ще тримаємо руки, ще дивимося, сажаємо ще. Ще раз вітаю всіх, для мене дуже приємно сьогодні. Тому під час проповідь починається, але можна розсаджувати людей. Тому хай Бог благословить нас. Ще раз їх вітаю всіх. Я так вірю, що всі наїлися, правда? Так, як вже ми говорили. Амен, браті і сестри. Всі виспалися, так думаю, що всі виспалися. І для мене приємно, знаєте, що є ще церкви на Україні, які можуть кормити, годувати, можуть приймати на ніч, і все це робити безкоштовно. Ну, для мене це приємно, тому що так робив Ісус Христос. Я скажу вам, браті і сестри, я скажу вам щось дуже, ну, секрету не розкрию. Ми зараз ведемо три будівництва. Ось молодіжний центр, студію будуємо і реп-центр закінчуємо. Три будівництва. І в нашій церкві чуть посвистує мікрофон. Посвистує трошки у мене. Ось, по-моєму, тут десь. Можна монітори менше зробити, якщо там є.
Немає моніторів. І скажу вам, що у нас плюс річниця, і в нас вийшла велика недостача фінансів. І ми думали, що нам робити? От як можна вести 3 будівництва? Скажу вам так по секрету, що на те, що саме головні статті розходів на річницю, це їжа, ночліг, транспорт. Це 80% всіх фінансів. І знаєте, нам потрібно було для того, щоб прийняти людей, нам потрібно було більше 200 тисяч. Більше 200 тисяч гривень. І знаєте, от скажіть мені, що робити в таких ситуаціях, якщо є недостача і тобі треба ще 200 тисяч? Як ви думаєте, що нормальні люди повинні в цей час робити? От скажіть мені. Правильно, жертвувати. Ми прийняли рішення, що в цьому місяці ми пожертвуємо іншим церквам 112 тисяч. І ми взяли із недостачі, із того, що в нас немає, і в цьому місяці пожертвували 112 тисяч іншим церквам на будівництво храмів. І Бог зробив чудо. І хватило на їжу, і хватило на ночліг, і хватило на транспорт, і хватило на все. В цьому місяці Бог благословив найбільше за всю історію, яка тільки була. Біблія говорить, хто сіє щедро, то що? Пожне щедро. Пастиря, у кого нема фінансів в церквах, починайте що робити? Жертвувати. Починайте жертвувати. Ми вірою пожертвували. І Бог зробив для нас чудо. І я вам скажу, для мене чудо навіть не тільки фінанси. Хтось привіз, пожертвував овочі, хтось пожертвував на м'ясо, хтось пожертвував на салют. Вчора ви бачили, правда чи ні? Ще раз кажу, це пожертвування було. Це був професійний салют. Професійний. Це не просто підпалювали там, а це пушки стояли справжні на пультах. Тому це було дуже професійне. Во славу Господа! І знаєте, що мене радує, що Бог благословив погодою. На Борщаговці йшов дощ, уже на залізниці з тої сторони, біля самого переїзду, вже йшов дощ, а тут Бог благословив нас прекрасною погодою. Давайте воздамо славу нашому Богу. Алілюя! Пам'ятаєте, що я говорив вчора? Бог не завжди дає нам те, що ми просимо, але Бог завжди дає нам те, в чому ми нуждаємося або з чого ми потребуємо. Алілуя! Завжди Бог дає нам те, що ми потребуємо. Слава нашому Господу! Бог завжди дає нам те, чого в нас не вистачає. Чудовий наш Господь, чудовий Господь. Тому спасибо всім волонтерам, всі, хто стояли за шашликами. Знаєте, я зайшов в зал, і запах шашликів. Тобто всі ви пахнете шашликами, я зразу оприділив. Всі пахнуть. Спереді ще є ось місце. Та немає, да? Все понятно, зайнято, так. Кругом тут. Єсть, добре. Тому можна сідати, як я сказав, на ковроліні. І так, сьогодні у нас буде вчення на наступний, якщо Бог дозволить прожити 2014 рік. 2014 рік. Цей рік у нас рік миру. Рік шалому, рік шабату. Цей рік ми старалися більш відпочивати, старалися обновити свої сім'ї, обновити своє служіння, обновитися духовно, обновитися матеріально, обновитися в всіх сферах свого життя, навіть професії, у всіх сферах обновити своє життя. Наступний рік у нас є рік місіонерства. Рік місіонерства. Давайте ми прочитаємо 3 місця Слова Господнього. Матвія. Почнемо з Матвія. І Матвія 28, 19, 20. І так, Матвія 28, останні 2 вірші Євангелія від Матвія. І так, ідіть, научіть всі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Уча їх соблюдати все, що я повелів вам. І все я з вами во всі дні до скончання віка. Амінь. Беремо Євангеліє від Марка, останні вірші. Євангеліє від Марка. Це в нас буде 16 розділ. Ми читаємо такі слова. З 15 вірша. І сказав їм, ідіть по всьому міру і проповідуйте Євангеліє всій тварі.
Кто будет веровать и креститься, спасен будет. Кто не будет веровать, осужден будет. Уверовавших будут сопровождать все знамения. Именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, будут брать змей, если что смертоносное выпьют, не повредит им. Возложат руки на больных, и они будут здоровы. И так Господь, после беседы с ними, вознесся на небо и воссел одесную Бога. И хочется поставить крапку. Правда, чи? Но останній вірш, він говорить весь підсумок, то було Христос, а це що було після Христа. А вони, давайте ми разом прочитаємо, а вони пішли і проповедували везде при Господнім содействии і підкріпленні слова послідуючими знаменнями. І ось тут стоїть що? Амінь. І дії апостолів перегортаємо через два Євангелія. Дії апостолів 1:8. «Но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудее, в Самарии и даже до края земли». Итак, братья и сестры, три місця Слова Божого. Є багато заповідей в Біблії, є багато заповідей. Для нашого життя, для нашої сім'ї, для нашого здоров'я, для спасіння нашого. Багато заповідей, практично, скажімо так, сотні заповідей, які определяють багато різних речей. Но тільки одна заповідь, заповідь доручення, яку Христос сказав після своєї смерті, свого воскресіння. Вона називається ще... Великим дорученням. Це заповідь іти і проповідувати Євангеліє. Написано всім народам, всій тварі, тобто всьому творінню. Це означає всім націям, це означає всім народам, всім країнам, це означає всім селам, всім містам. Ось що означає всій тварі. Ви знаєте, це був фактично заповідь Христа. Заповідь, він має найбільшу силу. Я згадую заповідь мого батька, заповідь моєї мами. Мій батько дав заповідь, щоб наша церква проводила похорон, щоб був хор з нашої церкви. Він заповідав також, щоб був духовий оркестр. Тобто він зробив заповідь. І цей заповідь він при свідках покликав і доручив, щоб це робив я. І знаєте, для мене було дуже важливо виконати точності батьків заповідь. Мама дала заповідь трошки другий, але подібний. Вона навіть дала заповідь, які пісні співати. Вона попросила, що на похоронах співати такі-то пісні. Вона попросила, щоб не вдягали чорного на її похоронах, щоб ніхто не плакав, щоб всі раділи. Тобто вона дала заповідь свій. І знаєте, при всьому уявленні похорон ми старалися, всі діти, виконати повністю заповідь мами. Так, як вона заповіла. Чому? Бо заповідь – це є останнє слово, останнє, що людина заповіла. Так Ісус Христос перед Вознесінням Своїм, Він заповідав, щоб ми, християни, взявши силу від Духа Святого, що почали робити суперслужіння. Ні, Він заповідав нам, що іти і проповідувати Євангеліє. Всім народам, всім мовам, всім націям, всім. Ви знаєте, ця заповідь, вона несе в собі величезні благословіння. Це не проста заповідь, це не простий заповідь, навіть можна так сказати. У свій час Сполучені Штати Америки, коли в них була велика депресія, вони відправили сотні тисяч місіонерів в інші країни. Після цього Сполучені Штати дуже сильно економічно піднялися. Подібна ситуація була в Норвегії. Я був в Норвегії, бачив фотографії. Норвегія жила приблизно в 60-х роках гірше, як ми. Вони показували мені ці... І говорять, ми тобі покажемо щось, що ти, чого ти не бачив. Чуєте, знайшли кого. Показали таку доску стиральну, де стирати. Знаєте, така от, знаєте, як шифер, отака тільки перевернута наоборот. Та, знайшли, що розказати. Вони мами і зараз стоїть така, говорю. От. А вони говорять, це наші батьки так у мисках, так от стирали. Так була Норвегія. Но норвежці послали сотні місіонерів в інші країни. І знаєте, що Бог їм відкрив? Нафту і газ. І Норвегія піднялася різко вгору. Вона входить сьогодні в четвірку найкращих країн світу. Південна Корея,
Південна Корея, яка послала сотні, тисячі місіонерів в різні країни світу. Вона із країни, я сказав би так, напівхворих туберкульозом людей, які бовталися у болотах з рисом і сажали рис. В 60-х роках вони не могли, у них попадала на людину чашка рису тільки. Вони не могли наїстися. Корейці, в них була саме велика мрія не хворіти туберкульозом і з'їсти чашку рису. Сьогодні входять в одні з основних самі розвинуті країни світу. Мабуть, немає сім'ї, де немає їхньої продукції. Samsung, LG, там Hyundai, Kia і другі. Чому? Я прослідковую ті країни, Канада посилала також місіонерів, ті країни, які посилали місіонерів, ті країни, які сіяли во ім'я Господнє в останню заповідь Ісуса Христа, отримали величезне благословення. Так, як наша церква зробила. Для того, щоб мати достаток і прийняти всіх людей достойно, ми прийняли саме безглузне з точки розуму рішення – пожертвувати те, що є. І Бог благословив, Бог зробив чудо. За всю історію нашої церкви ще ніколи не було таких пожертвувань, як в цьому місяці. За всю історію церкви. Сіяння. В Біблії написано, що коли ти сієш, ну тут ми говоримо про духовне сіяння, про сіяння людськими ресурсами, про сіяння місіонерами. Мені приємно, що є люди, які люблять дух місіонерства. Мені приємно, знаєте, ми так сиділи з дружиною вчора і сьогодні, ми так приємно дивитися на Вацлава, який є от місіонером в Україні. От йому, знаєте, в Чехії краще жити, як в Україні. В Чехії кращі умови. Рівень життя в декілька разів вищий, як в Україні. Але чомусь Дух Божий побуджує його їхати на Україну. Я його не раз питав, ти хто? Чеський українець чи український чех? Він говорить, сам не знаю, да, це завжди його відповідь. Він говорить, мене тут Україна, ось в серці. Я в Чехії довго не можу засиджуватися, мене щось штовхає їхати сюди. Це дух місіонерства. Це дух місіонерства. Сидиться, що не сидиться? Є дім, сім'я, їж собі, що там в Чехії? Що, яке там саме краще блюдо в Чехії? Що там? Сир? Сир, да? Їж собі сир, там м'ясо жар, да, там собі. Чого ти їхати сюди на Україну, їздити по ямам? Дух Божий побуджує. Дух Божий побуджує. Місіонерство – це величезне благословіння. Це, і я скажу вам так, я вірю в те, що місіонери – самі щасливі люди. Я хочу сказати сьогодні, перш за все, є три види відкриття церков. Три види відкриття церков. Ми з вами зараз чуть-чуть копнем. Як відкриваються церкви? Три способи відкриття церков. Перше – це суто відкриття церкви. Перший спосіб – це коли береться місіонер і відправляється далеко десь в якесь місто, в іншу країну, і він їде туди сам, чи з дружиною, чи може буквально декілька чоловік їх їдуть. І вони там живуть декілька років і з нуля відкривають. Тобто це подібно до відкриття. Тобто начебто відкривають двері і відкривають з нуля церкву. Це місіонерське відкриття церкви. І такий спосіб, він в світі досить практичний, він діє. І наша церква цим способом працює, є і інші церкви. Люди їдуть в різні країни світу, в різні міста, в різні села. Коли людина залишає своє житло і йде від слова «відкривати», відкриває двері у абсолютно нове місце. Це є відкриття церков. Другий спосіб – це насадження церкви, насадження. Це подібно, знаєте, як саджанці сажаються. Береться пагінок чи береться якась гілячка з тої, що є, і пересаджується рядом десь біля в саду, і виростає ця нова рослина. Або виноградину беруть, або значить, якийсь пагінець такий беруть і сажають, вона росте рядом. Що це означає? Це означає насадження. Це значить, що з церкви, якоїсь церкви, помісної. Люди їздять постійно і працюють в зоні досяжності, скажімо так, в зоні 100 кілометрів, і вони їдуть туди регулярно рік чи два, їдуть кожну суботу чи кожну п'ятницю, їдуть, і від 20 до 100 кілометрів вони їздять, буває 150, і за декілька років там
відкривається церква. Це насадження церкви. Коли від основної церкви пагінець, люди, які і там, вони і в помісній церкві, і вони їздять туди. Це насадження церкви. І третій вид – це народження церкви. Народження церкви. Ми також, у нас є як перший спосіб, ми користуємося і першим способом, і другим, і третім. Приблизно по 30% кожен спосіб. Хоч третім способом, можливо, ми найбільше користуємося – народження церкви. Що це означає? Що коли церква розширюється, і в радіусі, скажімо, півгодини їзди, утворюється домашня, потім район, і в цьому районі, якому їхати півгодини до центральної церкви, або більше, утворюється, скажімо так, стає пастор, потім там група прославлення, і вони поступово переходять на, скажімо так, на вівторки, потім через рік переходять на центральне служіння, і таким способом церква народжує уже що? Готову церкву. Тобто, вони їздять на центральне служіння до тих пір, аж поки не стануть крепкими. Тобто, це як народження дитини. Дитина живе у батьків аж до 18 років, поки вона що? Не окрепне, не здобуде освіту, поки вона не стане мати професію, і після цього вона йде в самостійне життя. Це народження церкви. І таким способом наша церква теж відкрила багато церков. І способом відкриття, і способом насадження, і способом народження. Ці три способи, вони діють сьогодні в багатьох церквах, але в нашій церкві, як ніде, мабуть, діє, найбільш практикується народження церков. Народження церков. І ми таким способом відкрили не один десяток церков, не один десяток. Звичайно, як я сказав, ми користувалися і першим, і другим способом так само. І так, ми будемо з вами зараз подивимося, що необхідно для місіонерства. Тобто ми знаємо, що є три способи. Давайте ми ще раз скажемо разом. Який перший спосіб відкриття церков? Відкриття, да? Відкриття. Другий спосіб який? Насадження. Третій спосіб який? Народження. Давайте ми ще раз повторимо. Перший спосіб? Відкриття. Другий? Насадження. Третій? Який спосіб кращий, хто мені скаже? Той, який працює. От той, що спрацював, от той кращий. Зрозуміло чи ні? Не можна сказати, що той кращий, той чи той. Який працює, той і кращий. Саме кращий той, що працює. Не якийсь теоретичний, а той, що працює. Той, що дає конкретні результати. І так, що необхідно для місіонерства? Хто скаже, що необхідно для місіонерства? Місіонери, правильно, перш за все, треба люди, які підуть. Дуже глибоке відкриття. Для місіонерства необхідні місіонери. Амен. Амінь. Перше, що необхідно, це місіонери. Друге, Біблія завжди згадує його під номером 2. Це місіонерська школа. Ідіть і навчіть. Тобто, система навчання. Чи там на місці вже обучати церкву, чи тут місіонерів обучати, чи місіонери буде новонавернених обучати, нема різниці. Но друге – це школа, навчання, необхідне навчання. Третє, що необхідно, це євангелізаційні групи. Тобто ці групи, які будуть їздити, команди, так як написано, апостолів Христос посилав по двох. Це було 6 євангеліційних груп. От він розбив 12 апостолів на 6 євангеліційних груп і послав їх по двох, написано, куди сам хотів йти. І тому в церкві повинні бути євангеліційні групи, з кожної помісної церкви. Тому що в Біблії написано, і поставив церкві одніх апостолами, одніх що? Учителями, одніх пасторами, одніх євангелістами. Амен. І пророками. Тобто, в церкві повинні бути євангелисти, євангеліційні групи. Четверте. Хто мені скаже, що треба четверте, щоб місіонерство працювало? Треба фінансування. Треба у бюджеті передбачити або об'являти, або передбачити. Треба, щоб було фінансування. В Біблії говориться, за все відповідає серебро. Місіонеру треба заправити свій автомобіль або найняти автомобіль. Треба десь поїсти. Скажу вам, що місіонери теж їдять. Секрет такий.
Їм треба десь переспати, їм треба десь зняти якусь кімнатку, щоб самим жити або служіння проводити. Тобто йдуть розтрати якісь, йдуть фінансування. Я скажу вам так, якщо в бюджеті церкви не закладено фінансування, що в церкві процвітає? Я скажу вам так, що процвітає в церкві? Подивіться на бюджет церкви і ви побачите. Що найбільше оплачується, те і процвітає. Під що найбільше йдуть фінансів? Тобто, це найперші задачі, які ставляться перед церквою. І тому там, де найбільше звертається уваги, де підкріпляється це конкретними засобами, як правило, це найбільше процвітає в церкві. Є церкви, які тратять основні свої гроші на оренду, і в них гарний храм, все нормально. Є церкви, які тратять це на зарплату, у них супер працівники. Є церкви, які платять на матеріальну допомогу, і в них дуже багато бідних. От. Чим більше на матеріальну допомогу тратити, тим більше бідних буде в церкві. Знаєте цей секрет чи ні? Да? Амен. Є церкви, і це треба робити. Біблія говорить, нам це потрібно робити. Чим, знаєте, є люди, які тратять фінанси на місіонерство, на евангелізацію і так далі. І тому там процвітають такі речі. Завтра, якщо Бог дозволить, пастор Генрі, він, можливо, згадає, розкаже, як він їздить. І в їхніх, по-моєму, до 50% бюджету йде на евангелізацію. І тому пастор і команди, вони їздять по всьому світу. По всьому світу. Тому це там, де є фінансування, там і є процвітання, благословіння цих проєктів. Я хочу сказати таку просту статистику. В Україні, хто знає, скільки в Україні, де треба, я б задав би питання таке, а де треба відкривати церкви? Де треба відкривати? Де перспективно? Ви знаєте, люди дуже часто відкривають церкви, і я скажу вам, коли ми починаємо працювати в місіонерстві, є одна проблема. І коли диявол бачить, що ми все рівно підемо в місіонерство, тоді знаєте, що він робить чи ні? Дає нам якесь глухе село, так? Де 10 бабусь, яким ще паралельно, як хто до них приїжджає, аби приїжджав. Їм нема різниці, хто приїжджає. Який піп? У понеділок приїжджає один, вівторок другий, третій, вони всіх приймають, всі довольні. І нема що робити, вони будуть приймати всіх. І скільки ти будеш їздити туди, стільки вони там будуть. Ти перестанеш їздити, на другий день їх там нікого не буде. І люди тратять страшенні, колосальні, я не говорю, що не треба їздити, де старенькі люди, але я скажу вам так, що це не перспективно відкривати церкву. І тратити величезні, там туди треба послати просто одного служителя, пастора, який буде пасти цих людей. Ми розуміємо різницю між євангелістом і пастирем чи ні? Там, де є старенькі люди, там євангеліст не потрібний. Хто там потрібний, скажіть мені? Пастир. Треба пастир, який пас цих людей. І тому ставимо пастиря, який любить старших людей, і він їх пасе аж до чого? До переходу до Господа Ісуса Христа. Чи до зустрічі з ним, якщо він приходить раніше. Амен. Але багато людей путають ці речі, і замість пастора посилають євангеліста. Євангеліст надломується, він втрачає всі свої сили, він не бачить перспективи, ламається і вертається ні з чим. І після цього він вже не хоче нічим займатися. Він говорить, нема плоду, у нього появляється навіть депресія. Він не бачить результатів. А пастир бачить результати. Тому що, я скажу вам, самі вдячні люди – це старші люди, самі вдячні. Якщо їх пасти, більше радості у вас не буде. Вони будуть на служінні за 2 години раніше сидіти. Амен. Так. За 2 години раніше будуть на служінні. Вони ніколи не будуть запізнюватися, вони будуть дуже такі ретельні, все, що скажете, вони будуть робити. Тому дуже важливо, в Україні перспектива – це міста, обласні міста, районні міста, просто міста і селища. Це перспектива. Хто знає, скільки в Україні міст? Географи. Скільки міст в Україні, хто скаже? 450 приблизно. Через 450 міст в Україні. Це від обласних до міст районного і обласного значення. Далі, а скільки в Україні селищ, хто скаже? Селищ. Не сіл, а селищ. Селище міського типу.
СМТ. Скільки хто скаже приблизно? Приблизно 900. І так, 450 міст і приблизно 900 селищ. І так, 1350 приблизно населених пунктів, перспективних для чого? Для евангелізації. Чому? Туди йде транспорт, хорошо. Тому апостол Павло йшов не тут. Апостол Павло ходив по містах. Він не ходив по маленьких селах. По маленьких селах посилали пасторів. Я хотів би, щоб ми зрозуміли ще раз це відкриття. По маленьких селах посилали пасторів, а ще краще пасторів домашніх церков, які пасуть людей. А євангелистів посилали в селища і міста. І так в Україні є 1350 перспективних міст і селищ для Євангелія. 1350. Давайте ми скажемо разом. 1350. Запам'ятаємо цю цифру чи ні? Так. 450 і 900. 450 і 900. І так, що ми будемо робити? І так тепер ми говоримо, у нас буде рік місіонерства, і що ми будемо з нового року починати робити? Цей рік ми йдемо, ще закінчуємо, як рік миру, рік шалому, рік шабату. Цей рік я хотів би нагадати, щоб ми кожну суботу збиралися з сім'єю, щоб ми могли укріпляти всі сфери, сім сфер свого життя. Але наступний рік він буде роком місіонерства. І так, перше, що ми будемо робити? Перше, організовувати спеціальні євангельські або євангелійські групи, які будуть їздити. Спеціальні групи. Можливо, це будуть співочі групи, можливо, це будуть домашні групи. Нема різниці. Якщо ці групи, це будуть групи євангелістів. Тому в наступному році велика перспектива – це групи євангелістів. Групи, у кого побудження від Духа Святого проповідувати Євангеліє, ми будемо мати групи євангелістів. Друге, ми повинні робити реформу, зробити в молодіжному і підлітковому служінні. Реформу. І так молодь, і особливо, тому що найбільш активна це молодь і підлітки. Вони самі, як кажуть, безбашені, знаєте, от. Це самі лучші евангелісти, які тільки є. Тому молоді підлітки, одне служіння в місяць, заплануйте собі поїздку. Поїздку, євангеліційну поїздку. Тому в бюджеті треба зложити фінанси для того, щоб наймати транспорт, автобуси або автомобілями, і для того, щоб одну поїздку їздити в ці поїздки. В свій час, коли я був керівником молоді на кар'єрні, я дуже багато їздив. Я бачив, знаєте, коли ми були в Бразилії, я бачив, як організовуються євангелізації. Саме більше євангелізації організовувала молодь. Я вам розказував, як ми їхали з пастором, з президентом церкви. Це багатомільйонна церква. І він сидів, щось сидить на рядом. Так, я сижу, він так спереді сидить. Вони щось молиться. Вони їдуть, вони нікуди не виїжджають без молитви. Нічого не роблять без молитви. Нічогосінько, в кроку не ступлять. Тільки молитва, після молитви тільки починають щось робити. Без відкриття ні одної гривні, ні одного долара нікуди не потратять. І потім говорить помічнику свою, я отримав відкриття. І ми їдемо з Манаїма, тобто з їхнього, так би сказати, ну, нашого граду, ми ще так скажемо, тільки що в 100 разів більшого. Їдемо в церкву вже. Або на місце, в місто Сан-Пауло. Дорогу приблизно 2 години. 2 години дороги у нас приблизно ще. Тому що там по горах їхати, там дороги вузькі. Добрі дороги, але дуже вузькі. Однополосні в основному в Бразилії дороги. І по горам там їде 30-40 кілометрів в годину. Він говорить, я отримав відкриття. Поки ми приїдемо організувати молодіжну євангелізацію. Говорить, дзвонить зараз лідерам молоді і організовуємо євангелізацію. Ну, я думав, ну, яку євангелізацію організують? Ну, на чоловік 20, 50, на 100 чоловік, так? Поки ми приїдемо. Ми приїжджаємо, і в них євангелізація дуже простий принцип. 50% віруючих людей, 50% невіруючих. Дуже простий принцип. Ми заходимо в зал, такий під криша стін немає, такий, знаєте, такий зал під
сидить битком набитий 5000 чоловік. Молоді, 5000. Сидить група прославлення, вже проводить репетицію, десь чоловік 500. Я говорю, підіть, за скільки часу ви її організували? Він говорить, так ти ж чув, оце коли ми їхали в автобусі, ми організували її за 2 години, цю евангелізацію. Покаялися тисячі людей. Тисячі молодих людей. Чому? Знаєте, старшими важче, можливо. Молодь, вона дуже, дуже легка на підйом. Дуже легка на підйом. І тому, молодь, будь ласка, заплануйте, щоб ви будете їздити. Знаєте, можна шукати багато, розказувати, як зайняти молодь. Саме гірше, що є в молоді, це незайнятість. Зайняти поїздками. І тому не обов'язково всім їхати в одне місце. Можна роз'їжджатися в 5 місць одночасно. Далі. Як я вже зазначив, відкривати церкви, що будемо робити? В обласних, районних містах і в селищах. Тобто треба взяти, щоб кожен пастор, кожен служитель ну, мав для себе відкриття. Де перспектива? Де є перспектива? Не відкривати церкву там, куди заходять автобуси раз в 3 дні. Туди посилати кого, скажіть мені? Пастора. Туди посилати пастора. Я не ставлю, що старший гірший, чи молодіший. Я говорю про різницю у служіннях. Про різницю у служіннях. Далі. Місіонери. Ми будемо мати місіонерів, але саме головне, місіонерів, які поїдуть на 1-2 роки. Тобто ми будемо працювати першим способом, другим способом і третім способом. Ну я скажу вам так, хто найкращі місіонери? Як ви скажіть мені, хто найкращі місіонери? У Ісуса Христа хто були найкращі місіонери? Апостоли. Хто найкращі місіонери? Пастирі помісних церков. Це саме найкращі місіонери. Чому? А вони пройшли це все. Вони знають, з чого почати, бо вони з нуля відкривали церкву. І тому, що ми будемо робити? Або шукати місіонерів. Ну, знаєте, ми, як правило, відправляємо місіонерство тих людей, які провалили служіння. От якщо він домашку завалив, давайте його відправимо куди? Місіонерство. Знаєте, як колись декабристів в Сибір, оце от, на заслання. А потім з них вимагаємо якихось результатів. А в Ісуса Христа хто найкращі були місіонери? Хто йшов в Ісуса Христа? Апостоли, перші особи. Хто був місіонером номер 1? Апостол Павло. Тобто самі найкращі пастора, апостоли, єпископа, служителя, вони були місіонерами. Тому дуже просто. Пастора помісних церков. Дуже просто. Заплануйте собі, наприклад, на півроку або на 1 рік, що ви знаходите хороших помічників, щоб зняти себе нагрузку, обов'язково зняти себе нагрузку. А, наприклад, в суботу проводити євангелізацію в якомусь місці, яке, наприклад, 50 кілометрів від вас, селище, чи 20 кілометрів, чи 30 кілометрів. Зате ви не проповідуєте кожну неділю. Ви проповідуєте стільки, скільки ви проповідували раніше, не більше. Но різниця колосальна між тим, що ви когось пошлете, і поїдете самі. Якщо ви поїдете самі, я скажу вам, в тому місці, куди ви поїдете, скоро буде точно така сама церква, яку ви маєте зараз. Я даю гарантію, що за 2 роки пастор, який буде особисто їздити, церква буде точно така сама, яка в нього є зараз. Якщо у вас 20 чоловік, буде 20. Якщо 200, буде 200. І в суботу дуже легко відкривати церкву, щоб не суміщати, не покидати, наприклад, неділю. І пастор може їздити, наприклад, кожну суботу, на протязі там півроку, наприклад, або 3 неділі їздити, 1 неділю його хтось заміняє. І через півроку, через рік він ставить когось із пасторів там, і відкрилася церква. Це буде який спосіб, скажіть мені, відкриття? Другий. Насадження. Добре. Я хотів би сьогодні також сказати, щоб ми у своїх бюджетах пастора-служителя виділили фінанси на місіонерство. Навіть якщо у нас нема місіонерів. Навіть якщо у нас нічого ще немає, щоб ми знали, ці гроші святі, і ми їх потратимо виключно на місіонерство. Виключно на місіонерство. Наступне. Так само, перш за все, ми повинні також
умножати помісні церкви або народжувати церкви. Дорогі мої церкви, якщо у вас є група людей, скажімо, де вже є пастор хороший, де вже є навіть група прославлення, декілька чоловік, якщо їм їхати до вас більше як півгодини, відкривайте церкву, не тримайте при собі їх, відкривайте там церкву, народжуйте церкву. Тому поставити собі завдання, і рано чи пізно у кожній помісній церкві є люди, які їздять далеко. І якщо там утворюється одна домашка, а потім район, 3-4 домашні групи, сміливо відкривайте або народжуйте там домашню церкву. Хай вона проводить служіння серед тижня, їздить в неділю до вас рік чи два, а потім приводьте на центральне служіння уже цю церкву. Тому ми можемо діяти всіма цими способами, які я вже зазначив. Також ще один спосіб, я скажу вам так, євангелізації – прийняття під опіку нічийних церков. От є церкви, знаєте, сироти, вони нічиї. От вони нікому не потрібні. Є церква, 10-20 чоловік, вони нічиї, там нічого немає. Там ніхто нічого не робить, нічого там немає, ніяких речей. І якщо ви, є сироти, наприклад, і в нас є служіння сиротам, отчого дому, так? А чому не повинно бути служіння сиротам церквам? Амен! Давайте служити таким церквам і сказати, дорогенька сирота, пора мати батька і маму вже. І церква почне рости. Тобто наша задача не переманювати церкви чужі. Нам не треба чужих церков. Нам не треба. Але сьогодні в Україні, по статистиці, приблизно біля тисячі нічейних церков, які нікому не потрібні, які, так скажемо так, повільно вмирають. Тому що у них немає, їм ніхто не служить, вони нікому не потрібні, їм нема де брати, вони там нахваталися, там на конференції побігли, там хаменали, там алілуяли, там побігли туди, там туди, і в кінці кінців нічого немає. Все розпадається, все розсипається. От якщо ви таких сиріт знаєте, ви можете брати їх, скажімо так, на реабілітацію. Також на реабілітацію. Хочу зазначити, що дуже важливий елемент, який ми хочемо проводити в нашій церкві в наступному році, це шанування всіх без виключення місіонерів, не дивлячись на результати. У нас яка система, знаєте, була до цього часу, що ми людей поощряли і благословляли в кінці року. По чому? По результатам. Але місіонерство зовсім має іншу структуру. І в Біблії написано, що один закладав фундамент, другий поливав, третій будував стіни, четвертий, тобто різні речі. А в Біблії написано, що ми сіємо те, що ми жнемо те, що сіяли другі. Тому місіонер може бути, він там проводив служіння, наприклад, 2 роки, і там було всього 10 чоловік, і 10 чоловік не більше. І, здається, невеликі результати, але він заложив фундамент. Після нього прийде пастор, і після нього будуть великі результати. Я скажу вам так, що місіонера треба шанувати, навіть якщо покаялась хоча б одна людина. Хоча б одна людина. Тому нас, щоб треба були, щоб були стенди. Я знаю, в Норвегії, в Америці, поїдеш в Корею, заходиш в церкву, і знаєте, що перше кидається в глаза? Наші місіонери. І висять фотографії, і їм посвячують спеціальне служіння в неділю на центральному служінні. Вони вертаються з місіонерства, їм посвячують служіння, тобто дають їм можливість, щоб вони сказали, розказали про себе, щоб вони поділилися, щоб церква могла пережити і знати, що в церкві є місіонери. У церкві є місіонери. І я скажу вам ще раз, скажу, незалежно від результату, бо може покаятися одна людина, а від цієї одної покаяться 1000. Але хтось заклав фундамент, а хтось побудував стіни. А хтось вже добудував все і зробив дуже гарно. Тому зробити таку систему, яка б могла оцінювати роботу, тому що дуже велика проблема, коли місіонер вертається назад, у його домашки вже нема, його служіння вже немає. Куди йому вертатися, скажіть, назад? Місіонер повинен вернутися обов'язково на те місце, де він був. Або якщо він захоче поїхати в наступне місіонерство. Тобто, так не було б. Місіонер поїхав і остався ні з чим. І все, він нікому не потрібний, ніде, він не став ніде. Місіонер повинен знати. Це точно як сім'я. Він повинен знати. Пам'ятаєте, як хто співає пісню про таксі зеленоглазе? Боярський, так? Да? Ти візі мене куди? Где мене ждуть? Тобто, ми повинні, щоб кожен місіонер знав, є місце, де його чекають.
і центральна церква, і домашня церква є місце, де його чекають. Він в будь-який час, коли він буде знати, в будь-який час він може приїхати, його підтримають, за нього помоляться. Він не сам. Коли учні спочатку йшли, то вони верталися назад до Христа і ділилися з Христом, що, які були результати. Вони раділи з цього всього. Тому хай Бог благословить нас і дасть нам мудрості у всіх цих ситуаціях. Ви знаєте, я хотів би сказати, яка причина, чому ми повинні йти. Ви знаєте, я недавно чув вислів одної людини, відомої, не буду називати її, щоб не робити рекламу, ну, не християнки в нашому розумінні слова. Одна людина видатна, вона сказала, ви знаєте, ми створені так Богом, що якщо нам дати любов, то ми стаємо щасливі, ми стаємо добрі, ми стаємо такі енергійні, нам хочеться дуже багато чого зробити. Ну, коли людина створена так, якщо їй любові не дати, вона почне воювати, вона почне скандалити, вона почне обіжатися, вона почне робити всякі речі. Тобто, коли ви бачите людей агресивних, коли ви бачите людей обіжених, коли ви бачите людей, які постійно воюють, нападають, які постійно грублять, хамлять, знаєте, це люди, які обділені любов'ю. І хто цю любов принесе? Бог заповідав нам, щоб ми людям могли принести ту любов. Ми не можемо дати любові людської всім людям. Можемо дати її тільки в сім'ю. І то в сім'ї може не хватати, навіть в сім'ї часто не хватає любові нашої. Но ми можемо дати любові Божої, написано, бо любов Божа злилася в серця наші Духом Святим. І можемо таким чином, наша місія в тому, щоб принести любов Божу в кожне серце, яке потребує. І я скажу вам так, наша задача не агітувати людей під знамена Церкви Спасіння. Наша задача не агітувати людей під, значить, якусь нову якусь структуру чи ще що-небудь. Наша задача розказувати людям про Ісуса Христа. Нести Його любов, розказувати про те, що Христос любить всіх незалежно від їхнього статусу, їхнього фінансового стану, їхнього сімейного положення. Незалежно ні від чого, Христос любить їх такими, як вони є. Молоді, старенькі, хворі, здорові, незалежно ні від чого. Ми повинні передати цю любов. Успіх місіонерства залежить від того, наскільки ми зможемо передати любов Божу людям. Наскільки ми зможемо передати цю любов для людей. І люди, знаєте, люди не хочуть, вони кажуть, ти прийшов нас агітувати, змінити віру. Послухайте, не треба, щоб люди міняли віру. Не треба, щоб люди міняли церкву. Люди повинні пізнати любов Божу. Ось задача, яку ми ставимо перед собою. У нас є церкви, які ми відкривали, потім ми передавали в інші об'єднання, інші ці речі, бо для нас це було дуже далеко, і ми не могли, ну, скажімо так, забезпечити ці церкви. Я скажу вам так, ці церкви, вони повинні рахуватися як плоди за місіонера, бо вони там трудилися. Вони там трудилися. Різниці великої немає. Я ще раз кажу, після кожного великого покаяння я завжди говорю, і це, можна сказати, візитка нашої церкви, ви не обов'язково повинні ходити в нашу церкву. Ви повинні ходити в церкву там, де вам буде добре. Всі церкви правильно, незалежно від того, як вони проводять служення. Якщо вони вірують в Ісуса Христа, якщо вони читають Слово Боже і його виконують, ця церква правильна. Амен. І тому хай Бог благословить кожного з нас, і щоб ми мали цю благодать, це благословіння, щоб ми могли нести цю любов. Ось в чому секрет. І я скажу вам так, ви можете знайти практично в кожному місці, ви можете знайти в кожному селищі, ви можете знайти в будь-якому поселенні нещасних людей, які потребують любові Божої. Секрет Євангелія заключається в чому? В чому, скажіть мені? У тому, що є люди, які шукають любові Божої. І коли ми бачимо цих людей, коли нам Бог відкриває це, ось уже основа для того, щоб там відкрити церкву. Так, щоб там було служіння місіонерства. Служіння місіонерства. Я вже буду закінчувати скоро. І переді мною таких, два моменти. Дві молитви я хочу зробити зараз. Дві молитви. Першу молитву зробити, і після цього, знаєте, що в нас буде? Вечеря. Ще дух шашликів не вийшов, правда?
Вот. Вийди, не вийду, да, не хоч, не треба, правда? Ми зараз будемо готуватися до молитви. Перше, за що? Я хотів би, щоб дух місіонерства прийшов в нашу церкву. Дух місіонерства. Ви знаєте, дух місіонерства – це саме зріле, що тільки може бути в церкві, саме зріле. Церква, яка побудувала шикарний храм – це хороша церква. Церква, яка відкрила домашні групи – це хороша церква. Церква, яка має прекрасне центральне служіння – це прекрасна церква. Але найкраща церква – та, яка має місіонерів. Бо вона подібна до церкви Ісуса Христа. Перші апостольські церкви мали місіонерів. І місіонерами були самі сильні, самі видатні. Апостол Петро, апостол Іоанн, апостол Павло, Сила, Варнава, Тимофій, Тіт і так далі. Тому хай Бог дасть нам цей дух місіонерства. Я хотів би, щоб ми молилися, уже починали молитися, щоб з наступного року Бог дав нам дух місіонерства. Що це означає дух місіонерства? Я тепер об'ясню, що таке дух місіонерства, і ми проведемо першу молитву, потім другу молитву, і на цьому у нас буде друге служіння, буде закінчене. Дух місіонерства – це перше. Пастор відчує, що в церкві це потрібно, щоб пастор відчув. Якщо пастор не відчує цього, я скажу вам так. Є пастори, які насмерть стоять за свої забори. От насмерть. От мій забор і все. І далі ніколи нікого не пущу. Давайте молитися, щоб Бог розрушив наші забори всі. Щоб ми могли розуміти, церкви в нас немає, є тільки церква Ісуса Христа. Амен. А різниці, слухайте, наскільки нам тут осталось на цій землі? Тут після нас прийде, якщо не буде пришествия. Нашого ми з собою нічого не заберемо. Всі будуть рано чи пізно в кінці Христовими. Вся церква буде Христовою. Тому перш за все, щоб це було у пастора. Далі. Щоб Бог побудив людей ставати місіонерами. Але знаєте, якщо у вас не виходить ні домашнє, якщо у вас нічого ніде не виходить, то у вас і місіонерство теж не вийде. Тобто ви повинні розуміти, що у вас щось десь трошки не виходить. Ви десь щось себе проявляли. Чуть-чуть. Тому, щоб Бог давав нам таких людей. Друге, чи третє, це те, щоб Бог давав нам фінанси. Можливо, когось Бог побудить, і ця людина скаже, а я не можу їхати, в мене немає такого дару, я не пастор, але от Бог мене побуджує фінансувати ці поїздки. Це також місіонерство. Ми будемо вважати це також місіонерством. Можливо, хтось співає добре, бо на гітарі грає. Прославлення. Ти не пастор-місіонер, але ти можеш хорошо грати на гітарі. І ти будеш разом із місіонером їздити, допомагати йому. Це також місіонер. Це також дух місіонерства. Тому всі, не грає ролі, хто б ти не був, який б ти не був, якщо щоб Бог побудив тебе, щоб ми могли мати наступний рік. Поставимо, давайте собі таку задачу. Дуже просту задачу. В наступний рік, відкрити 50 церков. Багато чи мало, браті і сестри? Багато? Апостол Павло сам відкрив 300. То для нас 50 багато? Для Павла 300 було небагато? Для одного? Це всього-навсього. Одна помісна церква відкриє одну церкву. Навіть дві. Дві відкриють одну. Це небагато. Це небагато. Я не кажу, щоб та церква, яка відкрита, була 1000 членів. А вона буде 20, 10, 15, 30. Це невеличка. Це можна зробити, браті і сестри. Правда чи ні? 50. Можна народити церкву, відділити від себе. Можна насадити церкву і можна відкрити. Любим способом можна це зробити. Хай Бог цей дух місіонерства поселить у наше серце. Давайте ми зараз встанемо. Ми помолимося за дух місіонерства. Ми помолимося за всіх місіонерів. Ми помолимося, щоб Бог відкривав, куди, іде і як. Що робити. Щоб Бог відкривав нам місця. Щоб Бог відкривав нам людей. Щоб Бог відкривав нам фінансування. Щоб Бог відкривав транспорт. Щоб Бог відкривав лідерів прославлення. Щоб Бог відкривав молодь, яка буде їздити. Щоб Бог відкрив нам всі ці речі. Ви знаєте, щоб Бог відкривав нам ці речі.
І знаєте, я думаю, що це не важко, якщо молодь раз у місяць поїде, наприклад, з одної церкви в іншу невеличку церкву і там проведе євангелізацію, запрошення, потім поспівають там вечором, скажуть свідоцтва свої, просто поділяться, як вони прийшли до Бога, розкажуть, скажуть проповідь, пастор скаже. Це не є складно, поїхати раз в місяць. Дух місіонерства – це означає, що ми повинні їздити також не тільки відкривати церкви, а їздити в ті церкви, які маленькі, які тільки постали зароджуватися, які є перспективними. Туди треба їздити. І є різниця, коли сам пастор б'ється там, чи коли приїде 20 чи 30 чоловік. О, це буде дуже-дуже замітно, коли приїде стільки людей, і нових. Зразу потягнеться молодь, потягнуться люди. Завжди є люди, які шукають любові. Давайте ми ревностно проведемо цю молитву, попросимо Господа. Дух місіонерства, щоб він прийшов в нашу церкву. Я скажу вам, дорогі браті і сестри, ви подумайте, наприклад, пастор, нам, можливо, зараз жарко, можливо, нас там зараз то, можливо, нема де сидіти. Але я скажу вам так. Багато місіонерів заплатили власним життям за право проповідувати Євангелію. Багато місіонерів, які поїхали в Африку, не вернулися назад. Багато місіонерів захворіли страшенними хворобами. Багато місіонерів з'їли людожері. Багато місіонерів були вбиті. Багато місіонерів були, з яких познущалися. Сьогодні я говорю про місіонерство, я скажу вам так. Місіонерство, елітне місіонерство, це дожить було. Це, я думаю, що перші християни завідують нам. Я думаю, що ті перші місіонери з різних країн, які їздили по нецивілізованих країнах, вони нам заздрять, що ми маємо таке місіонерство сьогодні. Чи можемо їздити на автомобілях, на шикарних автомобілях, їздити по асфальтованих дорогах, проповідувати Євангеліє, і нам ніхто нас не гонить палками, ніхто нас не б'є, ніхто нас не знущається, не сажають нас в тюрми, не травлять на нас собак, не стріляють у нас. Це є величезне благословіння. Гріх не скористатися цим часом. Гріх не скористатися цим часом, який Бог подарував для нас. Я думаю, що ми несемо відповідальність за те, що ми живемо в такий час, і не зробимо того, що ми повинні були зробити. Я виклик роблю для кожного пастора. Ти скажеш, пастору, дорогенький, да у мене в самого є душа в тілі, у мене в самого 30 чоловік в церкві, і ті ледь ходять. Якщо в тебе така ситуація, раджу тобі, починай місіонерство. І церква твоя почне рости. Це один із самих сильних ключів. Недаром я почав свою проповідь із того, як ми знайшли фінанси для нашої річниці. Бог благословив нас, коли ми стали віддавати. І Бог благословить тебе, коли ти почнеш віддавати. Почни сам. Покажи приклад людям. І Бог... Не треба розриватися в 5 частин. Не треба. Одне церква, одна церква, одне місіонерство. Не треба багато. Не треба робити з себе героїв. Не треба робити матросових. Спокійно, розважливо робити Божу справу за рік, за півтора, за два роки. Нова церква. Ай Бог принесе цей дух місіонерства в наше серце. Давайте ми почнемо нашу молитву. Небесний Отець, ми молимося сьогодні. Ми просимо Тебе, щоб цей дух місіонерства прийшов в нашу церкву. Господі Боже наш, Ти сам був місіонером з небес, Ти був посланим, Господь. Ти ходив пішком по Юдеї, по Самарії, по Галилеї. Ти проповідував Євангеліє, Господь. Ти знайшов нічого не значущих людей, рибаків, митників, і послав їх по двоє, вони проповідували Євангеліє. Ти їх навчав, як бути місіонерами. Ти послав Духа свого Святого і дав нам силу, дав нам чудеса, дав нам дари, щоб ми також ставали місіонерами. Господь наш і Бог, Ти побудив апостола Павла, Ти побудив Тимофія, Варнаву, силу, і вони були місіонерами. Господі Бог наш, тисячі, мільйони християн, вони ставали місіонерами по всіх країнах світу, у всі ті часи, коли існує церква. Ми просимо Тебе, хай цей дух місіонерства прийде в нашу церкву во ім'я Ісуса Христа, Господь. Хай появляться люди, хай перш за все пастирські серця відкриються, Господь, щоб ми зрозуміли, наша церква помісна – це не наша церква, а Твоя, Ісус.
щоб ви розуміли, що це є заповідь, велике доручення кожному, що ця заповідь торкується не тільки мене, що ця заповідь торкається кожного пастора, що ця заповідь дана всім нам. Ідіть і проповідуйте всім народам, Господі Бог наш. Можливо, ти когось побудеш поїхати за кордон, Господі. Можливо, хтось поїде в Європу, Господі, в Східну, в Західну Європу. Піднімай, Господь, місіонерів во ім'я Ісуса Христа. Піднімай цей дух місіонерства во ім'я Ісуса Христа. Хай прийде твоє величезне пробудження, Бог наш. Хай збудуться ці пророчества, які були на Україну, що звідси потече жива вода, звідси пробудеться Європа, Господь, і прийде обновлення моральне, духовне, прийде пробудження во ім'я Ісуса Христа. Господь наш, дай нам цей дух місіонерства. Бог наш, кого ти побудеш? Бізнесменів, які будуть жертвувати на цю святу справу, Господь. Лідерів прославлення, служителів, всіх музикантів, Господь. Молодь нашу, побуджуй, Господь, щоб вони ставали в ці ряди посланників твоїх, Господь, і були послані і служили тобі, Господь. Я молю тебе, Господь. Ми просимо тебе, дай нам 50 церков наступний рік, Господь. 50 церков наступний рік, Господь, Бог наш. Можливо, ми трошки залишимо справи в нашій церкві, Господь. Можливо, Господь, ми поручимо своїм помічникам більше роботи в нашій церкві, Господі. Але ми зможемо, Господь, зможемо мати цих 50 церков. Господь, я вірю в те, що ти даси нам, Господь, це пробудження. Ти носи це бажання, Господь, це відкриття, Господь. Пасторську місіонерську школу, Господь, я вірю, що ти даси нам її, Господь. Ти відкриєш нам, Господь, і благословиш во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Ще одна моя молитва сьогодні. Я хотів би помолитися зараз за всіх пастирів помісних церков, а також за всіх служителів, місіонерів, які їздять, проводять місіонерські церкви, щоб ми зараз за них помолилися. І пастора, будь ласка, пройдіть сюди наперед. Всі пастора помісних церков, всі місіонери, які їздять, ми хочемо за вас зараз мати молитву во ім'я Ісуса Христа. Будь ласка, проходьте, будь ласка, во ім'я Ісуса. Так, Ісус наш. Так, Господь наш. Проходьте, будь ласка, проходьте. Проходьте, будь ласка. Ми почекаємо. Будь ласка, проходьте. Давайте ми зараз нашу молитву проведемо, помолимося. Будь ласка, проходьте, проходьте, будь ласка. Проходьте, наші брати Роми, благословенні Закарпаття. Алілуя. Давайте віддамо славу Богу. У нас 11 церков там. Алілуя. Алілуя. Вони до нас, я скажу вам, так приліпилися. Ми не знали, що робити з ними. Ну, нічого. А вони сказали, а ми все одно від вас не відчепимося. І вони дзвонили постійно. Вони... Чуєте, я такої ревності не бачив. Спасибо вам за вашу ревність. Спасибо вам за ваше терпіння, за вашу любов. Алілуя. І там люди потребують Бога із серед ромів. Алілуя. Алілуя. Давайте ми благословимо. Давайте, церква, піднімемо руки наші. І будемо благословляти їх. Хай Дух Божий зійде на них. Хай Дух місіонерства, Дух Христа зійде на них прямо зараз. Во ім'я Ісуса. О, Небесний Отець. Я молюсь і благословляю зараз кожного пастиря, кожного місіонера. О, Ісус мій, о, Господь мій, Бог мій. Дух Божий зійди на них. Дух Христа зійди на них.
Дух Святий, дарами, силою своєю зійди на них. Помаж їх. І хай цей дух місіонерства, який був на рабі Твоєму 20 років назад, Господь, коли Ти відкрив мені відкривати церкву Вишневому, хай він зайде на них і умножиться вдвойні во ім'я Ісуса. О, Господь, я благословляю їх сьогодні. Я благословляю, Господь, що в них відкрилися очі. Вони побачили ті міста, вони побачили ті селища, вони побачили ті ниви, Господь, де потребується відкриття церков. Господі, хай їхні очі відкриються, вони побачать людей, хай вони побачать можливості. Саме головне, дай їм сміливості, дай їм ревності, Господь, щоб вони знали, Господь, церкву відкриваю не я, не вони. Ти відкриваєш церкву, Господь, і ворота пекельні ніколи не здолають во ім'я Ісуса. Господь, благослови, Господь, кожного місіонера во ім'я Ісуса, кожного пастора. Хай приходить Твій Дух, Твій мир, Господь. І хай ці місяці, які залишили до Нового року, Господь, хай буде, ці місяці будуть місяців роздумів, щоб вони могли роздумувати над цим, щоб Ти посилав їм свої відкриття, видіння, Господь, пророцтва, щоб Ти, Господь, давав їм свої знамена, щоб Ти відкривав їм свій шлях, Господь. Благословляй їх, Господь. Твоїм іменем ми благословляємо їх і дякуємо Тебе, Господь, за дух місіонерства, який буде на кожному пастирі, на кожному служителю во ім'я Ісуса Христа. І всі скажемо амінь. І давайте за них віддамо славу нашому Господу. Алілуя! Алілуя! І давайте ми поклонимося нашому Господу. Будь ласка, гро прославлення. Бог великий і святой. Можемо проходити, ми поклоняємося нашому Господу, і наше служіння буде завершене. Братя і сестри, я так молюся і так вірю, що цей дух прийшов сьогодні. Перш за все, моя була задача, щоб у нас не було страху, щоб ми не думали, що треба спеціальні люди, що треба щось таке дуже серйозне, дуже важливе, щоб ми побачили, що я все можу, укріпляючи мене Ісусі Христі. Алілуя. Коли з домашки, яку вчора ви бачили, могла утворитися величезна церква. Тому чому через вас не може? Що Христос мій? Не ваш Христос? Що руки Христа ослабіли? Що Слово Боже втратило силу? Що відкриття не мають такої сили, як раніше? Ще більше мають. Алілуя! Алілуя! Якщо у тебе маленька церква, то ти навіть дві церкви відкрити і побачить, твоя виросте більше. Алілуя. Так, Ісус. Так, Ісус. Прослав Господа. Так, Ісус. Милостю твоєю. Якби не місіонерство, у нас була б одна церква тільки в Вишневому. Але Бог дав свій час місіонерству. І сьогодні у нас біля 100 церков. Алілуя. Поклонися їм. Великий святой. Так, Ісус. Великий святой,
Дорогая церковь, давайте мы сейчас решим еще одну очень важную молитву. Хотя сегодня наш пастырь благословлял нас. Он молился за пастырей. Мы знаем, какую любовь и доверие он питает пастырям. Давайте сегодня мы как церковь помолимся за нашего пастыря. Дорогой пастырь, мы просим вас опять на сцену с Ниной. Пастырь Филипп, сестра Нина. Для вас мы приготовили букет. Дорогая церковь, какое великое благо иметь мудрого пастыря. Аминь. Дорогой пастырь Филипп, дорогая пастырь Нина, мы очень благодарны за вас. За то, что 20 лет назад вы сказали Богу «да». За то, что вы начали это, когда у вас ничего не было, только вера в то, что Бог может благословить. Знаете, в Слове Божьем написано в Деяниях: «Ни серебра, ни золота, ни одежды я ни от кого не пожелал. Сами знаете, что нуждам моим и нуждам бывших при мне послужили руки мои сии. Во всем показал я вам, что так трудясь, надобно поддерживать слабых и памятовать слова Господа Иисуса Христа, ибо Он сам сказал: блажение давать, нежели принимать». Мы очень благодарны вам, что вы научили нас этому. Вы продолжаете учить нас этому своим трудом, своими проповедями, своей жизнью, своим отношением. Вы учите нас именно этому. Знаете, дорогой пастырь Филипп, ну выпала такая честь знать вас близко и видеть, как вы во все вникаете. Вы вникаете в дело Божье до мелочей. Вам есть дело до каждого винтика, который есть в церкви, до каждого человека, который есть в церкви, до каждой плитки, которая положена вокруг, до каждого дерева, которое посажено. Вы все это видите, вы все это замечаете. Вы замечаете мелочи, а вся жизнь, она складывается из мелочей. Мы очень благодарны вам, что вы нас этому учите. Вы действительно и своей жизнью, и своим примером. Мы очень сильно вам благодарны за все. За проповеди, которые мы применяем в своих жизни. За ваши отношения. И за ваши пряники, и за ваши ремни. И знаете, даже когда вы и ремень даете, то на вас не обижаешься, потому что знаешь, что это по делу и справедливо. Спасибо вам большое, пастырь Филипп. Спасибо большое, Нина. Для вас аплодисменты. Мы очень благодарны, что у нас есть мудрые пастыра. Пастыра, которые любят нас, заботятся о нас. Пастыря, которые идут впереди, показывают нам пример. Мы благодарны. Знаете, вчера в фильме мы показывали многие вещи, да? Ну, как многие вещи? Ну, такие, казалось бы, самые главные. А сколько еще не показано? Знаете, когда церковь только начиналась и была аренда, может быть, многие не знают о том, что пастырю Филиппу и пастыре Нине приходилось продавать свои личные вещи для того, чтобы платить аренду, потому что не было денег. Знаете, когда начинался строиться этот храм, не было денег, а была только вера. Но Бог благословил. И знаете, когда началась открываться церковь, тоже была одна домашняя группа, и вместе с ней вера. А сегодня есть так много. Слава Богу за мудрость и за веру. Слава Богу. Я б хотів, мабуть, від імені всієї церкви зробити такі побажання. Я знаю, що пастор Філіп давно отримав відкриття і мрію, щоб Церква Спасіння відкрила 1000 церков. То вся церква бажає, щоб це збулося. І збулося, щоб ми всі, хто тут в залі, ми бачили це чудо. І разом ми були свідками цього чуда. Хочемо побажати, щоб Церква Спасіння була, храми Церкви Спасіння було на лівому і на правому березі. Хочеться побажати, щоб ми перейшли черту 1000 спасених, хрещених людей в рік. Це також була мрія у пастора Філіпа. І життєвих таких побажань.
хочеться побажати щастя, щоб кожен день було те, що радіє, що приносить радість, що дає щастя. Про простих, можливо, речах. Щоб команда, люди, які окружають, завжди підтримували, вчасно підставляли свої плечі, руки, також розділяли радість і печаль, і біль, і разом несли служіння. Також хочеться побажати здоров'я, крепості, бо 1000 церков – це багато молитв, 2 храми побудувати в Києві – це багато треба здоров'я. І хай Бог благословить, щоб ваша сім'я, весь рід був просто благословений в Господі от на всі 100%. Амінь, церква! Слава нашому Богу, і ми звершимо нашу молитву. Отець, во ім'я Ісуса Христа, ми звертаємося до Тебе, Отець неба і землі, як до пастиря-начальника. Ти поставив свого пастиря в церкві спасіння, пастиря Філіпа. І ми сьогодні хочемо подякувати Тобі за нього. Хочемо подякувати за нього, за його дружину, сестру Ніну, пастиря, за його сім'ю. Спасибо Тобі. Спасибо, Господь, за те, що Ти сам особисто працював з ним, можливо, його і виховував, але Ти давав бачення для всієї церкви через нього, для кожного з нас. Допомагав йому формувати команду, служіння, наставляти за кожне відкриття, яке Ти йому відкривав в слові і в його служіння. Спасибо Тобі, тому що Ти будуєш церкву спасіння, і Ти, Господь, управляєш і благословляєш нашого пастиря. Тому ми хочемо також попросити Тебе особливого благословіння для пастиря Філіпа, для сестри Ніни, щоб Ти благословив сьогодні, щоб Ти відкрив небо своє над ними. І нехай прийде всяке благословіння, благословіння неба й землі на них, Господь, на пастиря Філіпа, на сестру Ніну, на їхній дім, на їхню сім'ю. Во ім'я Господа Ісуса Христа, да прибуде на них Твоя милість, Твоя благодать, сила Твоя, помазання в Дусі Святому. Господь, благословляючи, благослови, благослови, благослови во ім'я Господа Ісуса Христа. Особливим чином благослови здоров'я. Благослови, Господь, укріпив віру його, Господь. Благослови його і укріпив служінні. Благослови те бачення, те відкриття, яке ти дав йому. Нехай воно збудеться на його очах і в його служінні. Во ім'я Господа Ісуса Христа ми дякуємо ще раз і вручаємо в Твої святі руки його, його дружину, його сім'ю, щоб Ти особисто оберігав, захищав і був з ними до кінця. Во ім'я Господа Ісуса Христа і всі скажемо амінь. Спасибо вам большое. Пастор Тобі, спасибо. Ніночка, спасибо. Давайте всю славу віддамо Господу нашому. Щиро дякуємо йому за його вірних служителів, за його вірних дітей. Слава, алілюя! Перед тим, як ми підемо на дуже важливе служіння, аби укріплялась наша плоть, хочу сказати, згубився хлопчик Максим, мама в нього Неля, він чекає фоє. Це, мабуть, гості, бо що наші діти, вони орендуються. Тому хлопчик Максим чекає свою маму Нелю прямо тут в фоє. Хочу нагадати, браття і сестри, що завтра у нас прекрасне служіння, зцілення та звільнення, яке відбудеться в 10 та 14 годин. І прохання, прохання всіх, хто живуть поруч, поруч помісні церкви, браття і сестри, які живуть поруч біля храму, прийти на другий поток. Прийти на другий поток. Тому що прийдуть, ми віримо, багато нових людей. Ті церкви, які далеко, вони в основному будуть на першому потоці, потім будуть від'їжджати. Тому прохання, будь ласка, браття і сестри, ну, наша церква прийде на другий поток. Тому прохання, будь ласка, прийдіть на другий поток, тобто на дві
години ті, хто поруч, щоб ми могли дати місце нашим гостям і новим людям, які будуть на першому потоці. Також прохання всіх пасторів здати звіти і взяти нові молитовні листочки, які знаходяться в фоє. Нагадую, що є біотуалети справа від мене біля хозблоку на вулиці. Також сьогодні слідуюче служіння перед тим, яке буде зараз, це наш концерт, інвестиційний благословений концерт. Ще раз ми нагадуємо, що можна зателефонувати своїм друзям, чи зайти до них і запросити на концерт, який почнеться в 19 годин. А зараз ми співаємо пісню і хочу сказати, що в нас будуть благословенний, я не знаю, як обід, вечеря, другий обід, да? Полуднік, хот-доги. І тому так само, як було на обід, так само в парку, на клумбах там будуть хот-доги, а по центральній алеї буде стояти чай. Тому ми зможемо прийти і, так кажуть, перекусити, знаєте, так легенько перекусити. Ми заспіваємо пісню, подякуємо Господу, тому що Він добрий є. Бог добрий є, їжу дає, слава тобі. Ми робимо це з радістю, правда? Це робить з радістю. І ми заспіваємо ще одну пісню. Ви знаєте, ми її співали, і дуже діти, коли є такі прекрасні слова, це чисто українські слова. Ой, знаєте, всі пісні ой. Але як приємно, що ми можемо все-таки ой, який великий Бог. Знаєте, ми, діти Божі, можемо з цим словом ой, ми можемо з радістю, ми можемо схищатися нашим Господом. Давайте прославимо Його, давайте віддамо Йому всю хвалу і славу. Він достойний. Слава тобі, Господь! Тільки ти достоїн, Господь!
смачно.